Доброго ранку, друзі. Ну що ж, я сьогодні третій день вже на роботі і поспішаю на роботу. Працюю я таки не з 15 хвилин, а з половини 9-го, трошки пізніше. Але сьогодні не виходила разом з усіма з дому. У нас все добре. В офісі ще нікого немає. Я перша. Я тебе знімаю, що ми додому вже прийшли. Заходь. Заходьте, будь ласка, Коля нас чекає. Мамо! О, це в нас двері відкриті. Що, мамочка, доганяй? Хто там вдома? Я, мама, я і ручку. Ручку? Мама! Привид помалював нам стіну. Так. Стіну? А де ж наш Миколай? Ти що, спав там? Доброго ранку всім. Покажу, що відбувається в нас на пральній машині. Це тато Ваня подарував на Новий рік від себе такі подарунки хлопчикам. Бо давно збиралась купити, щоб діти більш якісно чистили свої зуби. І ось тато зібрався і їх купив. Тут зоряні війни. Навіть є. І я боялася, що вони не хотітимуть чистити, будуть лякатися, адже воно специфічний звук такий. Ей, ти чого? Всі чистять, ніякі гриня, і все в них в порядку. Ми задоволені. Тепер наші зубки стали ще чистішими. Добрий ранок всім. Ну що, в нас п'ятниця і намагаємось просинатись. І Петя з Гринею ніяк не можуть встати. Семенчик вже є їсть манну кашу. А я, здається, трохи захворіла. У мене болить горло. Здається, буде нежить. Але ну, ось так в мене завершується перший тиждень роботи. Десь у транспорті, мабуть, я щось підчепила або на роботі, бо там теж всі такі захворівші. Ось, мені Ваня подарував ось такий термос, не знаю, термокружка. Що це таке, Ваня? Як ти думаєш? Кружка? Ну, хто знає? Ну, це дуже-дуже крута кружка. Найкращі люди Нью-Йорка ходять з такими кружками там десь по Манхеттену. І вона є на Манхеттені і в мене. Ось я ходжу з нею кожного дня на роботу, готую собі чай. Позаду мене книги, які я активно розпродую через BookTube канал. Якщо ви раптом не бачили, заходьте, може вам щось і підійде. Ось. Ну добре, завтра ми їдемо до моїх батьків. Знову я буду за кермом 300 кілометрів. Не будемо поспішати. І думаю, що виїдемо ми ближче до обіду. З самого ранку навряд чи нам вдасться це зробити. Але побачимо. Тож нам гарного дня і вам гарного дня. Побачимось.